Вітаю усіх! Настав час дізнатися про найголовніші новини нашого краю станом на 22 червня. В студії працює Олександра Балах. Мої колеги для вас підготували наступні матеріали. Гральний бізнес, заборонені заклади, розгляд справи, рішення суду, аварійний міст, довгоочікуване відновлення, суцільне бездоріжжя, коледж ремонт, програма подвійних дипломів, співпраця між університетами, навчали медиків, надзвичайні ситуації, старовинна церква, архітектурна пам'ятка. Гральний бізнес давно заборонений в Україні. Проте у Мукачеві ще працюють заклади, в яких можна відкрито пограти в покер та рулетку, кажуть активісти краю. За їхніми словами, є компанія, яка порушує закон і займається не лише букмекерською діяльністю, а й гральним бізнесом. Якою буде доля цього закладу, дізнавались наші журналісти. Уже не перший рік активісти борються за те, щоб нелегальний гральний бізнес закрили. Цього разу їх зацікавив заклад у Мукачеві. Рішили провірити, чи робить електронний покер та рулетка, так як нам поліція та власники обіцяли, що все-таки вони підуть на якісь уступки і хоча б це закриють. Або ми зайшли і побачили, що це все працює. Розповідають, нібито все законно, і це національна лотерея. Бачимо і ліцензію закладу, і офіційний перелік можливих ігор та спортивних ставок. Проте, як виявляється, термін дії ліцензії закінчився ще 2014 року, і в переліку зовсім немає покеру, рулетки та різних азартних ігор, що тут пропонують, розповідає журналіст спеціального контролю. У нас таке законодавство, що воно забороняє, або по телевізору і в рекламах рекламують. Плюс покер, рулетка, от апарати ігрові, які треба реєструватись, там це все заборонено законом України. Міліція про це все знає, але кажуть, що з оглядкою то все зверху нам. Кажуть, не чіпати, не трогати. Цікаво, що вище згадана організація позиціонує себе як українська національна лотерея. Проте одна із активісток за допомогою мобільного додатку викрила дещо цікаве. Завдяки технологіям сучасним можливо все узнати. Ось я ввела цей код, назву підприємства і узнала, що вони зареєстровані в місті Київ. От за такою адресою і керівник Бочковський Андрій Сергійович. Так ось, дивіться, яка у нього від діяльності. Від діяльності у нього організування азартних ігор. І мені хочуть сказати Бочковський Андрій Сергійович і наше керівництво держави, що це національна лотерея, коли вони офіційно в реєстр вносять відомості, що він організує азартні ігри. І власники цієї компанії зареєстровані на Кіпрі. Дивіться, хто власники компанії. Підприємство «Українська національна лотерея». Статутний фонд у них, на хвилиночку, 268 мільйонів гривень, майже 269. Процвітає бізнес. І адреса – місто Нікосія, вулиця Тасу, Дедлахаус, 1-3. Це, я думаю, офшори. На місце викликали наряд поліції, ті, в свою чергу, слідчо-оперативну групу. Активісти знайшли речові докази, що можуть свідчити про правопорушення. Біля каси хтось залишив чеки, на яких зафіксовано дату 21 червня та ставки, сплачені користувачами. Активісти ситуацією обурені, адже заклад знаходиться за декілька метрів від відділку поліції, але ті, у свою чергу, нічого не можуть вдіяти. Була викликана і патрульна поліція, і слідчо-оперативна група. Не мають якби законних підстав, щоб опечатати це приміщення незаконного грального бізнесу. І вони просто розводять руками всі. Ми нічого не можемо зробити. От бачите, приміщення працює, і воно і залишиться працювати. Поліція бездіє в цій ситуації. Оце головний абсурд, що це ж не лише ми тут накриваємо, це і в Ужгороді, це і в Чопі, це і в Хусті, у Мукачеві. Працюють і далі спокійно, нічого не відбувається. Йде звичайна фіксація, а результату ноль, нема просто. Що з цього приводу кажуть, власне, у поліції, ми вирішили довідатися. Отже, про законність функціонування даних закладів працівники поліції зможуть повідомити тільки після проведення відповідних експертиз, перевірки. Для того, щоб потрапити у приміщення закладу та провести цю експертизу, правоохоронцям необхідні або добровільна згода власника, або санкціонований дозвіл суду. За фактом відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 203.2 Кримінального кодексу України, тобто заняття гральним бізнесом. Незаконний бізнес в Україні процвітає, кажуть активісти, а у правоохоронців руки зв'язані, адже робота цих закладів нібито законна.
Процвітає бізнес, який не сплачує жодної копійки податку до бюджету. Тобто саме в цьому є велика проблема. Не проблема в тому, що цей бізнес існує, проблема в тому, що він існує незаконно і за нього ніхто не сплачує податки з мільйонних прибутків. Тобто це, щоб ви розуміли, це мільярди. Тобто це колосальний бізнес, це золота жила. Такий ігровий бізнес по прибутку прирівнюється до нафтових, до газових бізнесів. Що буде далі з компанією, наразі невідомо. За паркування на місцях для людей з інвалідністю каратимуть жорсткіше. Верховна Рада посилила відповідальність за це порушення. За законопроект проголосували 244 народних депутатів. Згідно із документом, штраф за відповідне правопорушення складатиме від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Такий самий штраф загрожуватиме суб'єктам господарювання за необлаштування місць для людей з інвалідністю на паркувальному майданчику або на тротуарах. До слова, автомобілі, що займають місця для людей з інвалідністю, дозволено евакуювати. За фактом знищення магазину в Ужгороді, що є історичною пам'яткою, розпочали кримінальне провадження. Як виявилося, руйнували будівлю під виглядом реконструкції із надбудовою житлового будинку на вулиці Волошина, 47, де свого часу була розташована крамниця Ціріла Фунданича. За умисне незаконне знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини чи їхніх частин передбачається покарання у вигляді штрафу до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Незаконно звільнили. Так вважає мукачівка Ольга Білащенець, яка понад 15 років пропрацювала начальником відділу кадрів Мукачівської ЦРЛ. Жінка подала позов до суду про поновлення на роботі. Відтоді цю справу розглядали неодноразово. 21 червня у чергове підняли це питання. Чи задовольнив суд позов звільненої, дізнаєтесь із сюжету далі. Кілька місяців тому жінка подала позов до суду про поновлення на роботі в Мукачівській ЦРЛ. Тоді медзаклад зобов'язали провести засідання профспілки та винести на розгляд питання про звільнення Ольги Білащенець, що згідно з процедурою мало відбутися ще перед прийняттям відповідного рішення. А звільнили жінку, мотивуючи реорганізацією та скороченням відділів. Про поновлення на роботі та стягнення заробітної плати за час вимушеного прогулу зупинити. Ухвала. До надання згоди або відмови у наданні згоди профспілковому органу Мукачівської ЦРЛ на звільнення Білащенець Ольги Ярославівни. Поданий наказ від 25 грудня 2015 року номер 132-О про скорочення штату працівників. Відповідно до наказу підлягали скороченню в зв'язку з ліквідацією, в зв'язку з зміною внутрішньої структури Мукачівської ЦРЛ, підлягали скороченню посади, які рахувалися за відділом кадром як структурним підрозділом, в тому числі і посада начальника відділу кадрів, яку обіймала громадянка Білащенець Ольга Ярославівна. Ольга Білащенець переконує, звільнили її незаконно. Це юридично підтверджує і її адвокат. Не було згоди профкома на її звільнення, це раз. По-друге, порушення стаття 42 Кодексу законів про працю про те, що вона має право переважне залишення на роботі, так як вона пропрацювала 17 років у даній установі, ні разу до дисциплінарної відповідальності не притягувалася. Має заохочення, грамоти, преміювання. Друге питання, також порушений порядок звільнення працівників по скороченню. В чому справа? Тому що її не було попереджено за 2 місяці. І на судовому засіданні, на моє питання, юрист, представник Мукачівської лікарні, так і не зміг дати письмові докази або усні, ніяких доказів, що вона була попереджена за 2 місяці. Саме тому жінка вирішила оскаржити це рішення у суді і вимагає поновлення її на посаді. Вона позивається до Мукачівської міськради, виконкому Мукачівської міськради та центральної районної лікарні. Представники пані Ольги у суді вимагали від відповідача штатний розпис реорганізованої Мукачівської ЦРЛ та відділу охорони здоров'я для того, аби бачити, які були вакансії у відділі на момент звільнення позивача. Бо ж, як відомо, їй у якості альтернативи надійшла пропозиція зайняти посаду санітарки. Штатний розпис ми би хотіли бачити, які на дату звільнення людини були в штаті вакансії. Які були вакансії? Раз. Які посади є? Не уборщиця, а які були посади. Коли були прийняті люди, коли були звільнені люди, то все треба проаналізувати.
Для того, аби відповідач таки надав необхідні документи, суддя оголосив про перерву на півгодини. Однак штатного розпису сторона позивача так і не побачила. Відповідач надав рішення затвердження структури і штату відділу охорони здоров'я, а не сам штатний розпис. Це не ті документи, які у нас було показано зараз. Рішення щодо зміни чи створення якоїсь структури – це не штатний розпис. У результаті головуючий суддя таки ухвалив рішення. Суд рішив у задоволенні позову Білачини Ольги Ярославівни про визнання незаконне скасування наказу номер 1806-02 начальника відділу охорони здоров'я виконувача Демокарської міської ради 1 грудня 2016 року про звільнення Білачини з поновлення на роботі саме Білачини Ольги Ярославівни на посаді начальника відділу кадрів Гонкарської ЦРМ з 1.12.16 року та стягнення з ведуча відділу охорони здоров'я Гонкарської міської ради на користь Білачини Ольги Ярославівни заробітної плати за частиною прогулу з 1.12.16 року подання брання рішення законної сили відмовити. Сторона позивачки каже, сьогодні складно захистити свої конституційні права перед державою. На сьогодні 95% платників добровільно декларують і сплачують податки. Про це повідомляє прес-центр Державної фіскальної служби України. За словами виконувача обов'язків голови ДФС Мирослава Продана, у першому півріччі поточного року очікувані надходження до бюджету становлять 355 мільярдів гривень, що майже на 28% більше відповідного показника минулого року. Зокрема, таким результатом сприяло введення автоматичного відшкодування ПДВ. Також ДФС відзначили позитивну тенденцію зростання сплати податку на прибуток. Міст через річку Тересову у селі Красне на Тячівщині і досі аварійний. Якщо конструкція не витримає, відрізаними від цивілізації опиняться більше 300 дворогосподарств населеного пункту. Та грошей у сільському бюджеті на ремонт мосту не було. Цьогоріч за сприяння народного депутата Василя Петьовки вдалося спрямувати державні кошти на його відновлення. Більше у сюжеті. Міст через річку Тересва в селі Красна в аварійному стані. Ситуація погіршилася після паводку минулого року. Велика вода пошкодила опори. Понад 300 дворогосподарств можуть бути відрізані від цивілізації, якщо конструкція мосту, спорудженого у 2000 році, не витримає. Міст практично не ремонтувався, не підлягав ніякому такому поточному ремонту. Ну, за 17 років, звісно, хоч будинок, хоч що підлягає руйнуванню, тому що ходять і машини, воно ж пользується мостом. Колеса пробивають туди, погані, взагалі не може легко пройти машину. Треба робити. Розуміють, що міст конче потребує відновлення і у сільраді. Місцевий бюджет нам не дозволяє на таку сума була потрібна велика. Для цього ми розробили проєктно-кошторисну документацію в минулому році. Вартість робіт, згідно з проєктно-кошторисною документацією, 662 тисячі гривень. 62 тисячі виділять із сільської скарбнички, а 600 вдалося отримати за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Нещодавно Тячівський район отримав субвенцію на соціально-економічного розвитку завдяки народному депутату України Василю Васильовичу Петьовки. Ці гроші підуть на капітальне відновлення пошкоджених паводком опор мосту, а покриття відремонтують своїми силами. Обіцяли допомогти коштами місцеві підприємці. Укотре до редакції «М-студіо» звернулися жителі вулиці Василя Цібера, що мукачівці більше знають як Суворова, із проблемою стану автошляху. Минулого року чиновники обіцяли його відремонтувати, але, як кажуть, віз і досі там. Рух транспорту тут досить інтенсивний, тож місцевим дошкуляє пилюка, шум та вібрація, особливо від великогабаритних автівок. Наші журналісти проїхалися вулицею, що вони побачили у сюжеті далі. Без асфальтобетонного покриття, практично ґрунтова дорога на вулиці Василя Цібера, колишня Суворова, починаючи від перехрестя з вулицею Марка Вовчка аж до Івана Франка. Стан півкілометрової ділянки дороги турбує як водіїв, так і пішоходів. Адже рух транспорту тут доволі інтенсивний. На вулиці один із корпусів обласної дитячої лікарні, школа та садочок. Хотіла би бути ліпше. Гроші в оренді спустили, а роботи ще не робить. Ну, може, літ вже 10, якщо не більше, є цієї дороги. Я кажу, тому що тут у мене Марія в лікарні лежить. Не думають. А дороги робити, не думають о людей, як треба, що треба робити. Найбільше страждають від бездоріжжя місцеві жителі. Зимою проїхати неможливо. Вода, дощ, як бачите, калюжі зараз ще залишилися. А літом порох такий, що не можна вікно відчинити. Розповіли тамтешні і про причину такого стану дороги.
Десь у 85-му році було замінено повністю, вірніше прокладено газопровід, потім каналізацію, залишився лише старий водогін. І в зв'язку з цим, і в зв'язку з тим, що він часто проривався, значить, майже по 2-3 рази у тиждень викликали аварійку, вирішили зробити водогін. І після того зробити дорогу. Сказали, що треба, щоб усилася глина, і після будуть ремонтувати. Уже прийшло біля 2 років, як поміняли водопровід, і вулицю не ремонтують. Обіцяють. Минулого року було закладено в бюджеті на ремонт нашої вулиці. Навіть у титульному списку була наша вулиця. Цього року ми пішли у виконком і нам сказали, що виділено лише 200 тисяч на поточний ремонт. Але заступник міського голови Баршій сказав, що якщо вишукаємо кошти, то будемо робити і в цілому. Активісти створили вуличний комітет і куди тільки не зверталися, аби дорогу заасфальтували. Громадські активісти налаштовані рішуче. Якщо обіцянку чиновники не виконують до кінця цього року, будуть звертатися до вищих інстанцій, готові навіть перекривати дорогу. Через аварію на високовольтній лінії частина Великоберезнянщини та Перечинщини знеструмлені. Сьогодні, 22 червня, близько 14-ї години, на високовольтній лінії передач, що живить електроенергію Закарпатської області з боку Львівщини, сталася аварія. Ремонтні бригади електриків вже виїхали на місце. За попередніми даними, аварія сталася на львівському боці, повідомляє голова ОДА. Нова шахрайська схема. Закарпатці отримують фальшиві квитанції за газ. Зміст листа фальшивки наступний. Споживачу пропонують сплатити заборгованість за пільговими умовами. Обіцяють у випадку сплати протягом 2 днів із моменту отримання зазначеного повідомлення автоматично звільнити боржника від сплати заборгованості у повному обсязі. Необхідна умова погашення боргу – сплата грошових коштів виключно на банківську картку за конкретним номером, що належить фізичній особі. До того ж, фейковий лист шахраї закликають до банку не пред'являти з метою, мовляв, збереження конфіденційних даних, що передбачає закон України про захист персональних даних. «Закарпатгазбуд» звернулося із заявою до правоохоронних органів і просить споживачів за найменшого сумніву у достовірності послань, які надходять на їхню адресу, телефонувати до правоохоронних органів за номером 102. Понад 7 тисяч пачок сигарет, які планували контрабандою переправити за кордон, знайшли у чагарниках на Закарпатті. Заборонений тютюн правоохоронці вилучили. Наразі тривають заходи зі встановлення кола осіб, причетних до протиправної діяльності. Переполох на залізничному вокзалі. До правоохоронців 22 червня зранку надійшло повідомлення від працівниці вокзалу. Як повідомила жінка, вона виявила підозрілий пакет на території і припустила, що його вміст може бути небезпечним. На місце події швидко прибула слідчо-оперативна група та працівники ДСНС, аби у разі чого належним чином зреагувати на можливі ризики. Однак, на щастя, у пакунку, який виявила працівниця вокзалу, були цукерки. В автомобілі жителя Берегова знайшли дві гвинтівки – ніж, рушницю та набої. Небезпечну знахідку виявили правоохоронці під час зупинки автомобіля Volkswagen Golf за порушення водієм правил дорожнього руху. За цим фактом працівники поліції відкрили кримінальне провадження. Зброю вилучили і направили на експертизу, а авто помістили на штрафмайданчик, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. І до інших подій. В Ужну презентували програму подвійних дипломів між Ужгородським університетом та німецьким вишем Фрезеніус. Ще взимку минулого року навчальні заклади почали співпрацювати, а вже у березні студенти економічного факультету разом із німецькими розробляли спільний маркетинговий проект. Що із цього вийшло, дізнаєтеся за мить. Четверо студентів УЖНУ та німецького вузу Фрезеніус спільно розробляли маркетингову стратегію для одного з відомих підприємств. Після роботи підготували 3 презентації – в Мукачеві, Мюнхені та напередодні в Ужгороді. Після завершення цієї роботи вузи планують продовжити співпрацю. Надіюсь, що ця співпраця буде полягати не лише в обміні студентами, в навчанні, але й в подальшій науковій співпраці. На цьому етапі ми працюємо над
можливістю отримання одночасно двох дипломів. Дипломів економічного факультету Ужгородського національного університету і диплому університету Фразеніуса у Мюнхені. Студенти будуть навчатися за моделлю 3+1, коли український студент 3 роки навчається на бакалавраті у ЖНУ, а 4-й – в Мюнхені. Таким чином студент отримує 2 дипломи. Наявність німецького забезпечує власника автоматично ще й візою на 18 місяців. Он может проходить практики, он может искать работу по специальности, которую он изучал в немецком вузе. И, конечно, если он находит в течение этого времени работу, он может получить рабочую визу. Да, это вторая возможность. Но мы надеемся, что мы будем поддерживать растущую экономику Украины. Студентка, яка брала участь у розробці проекту, мала змогу 3 дні попрацювати безпосередньо в Мюнхені. Про можливість навчатись там знає і розглядає цей варіант. Втім, каже, вона все залежить від умов, але працювати, звісно, планує тільки в Україні. Поки немає умов, ми не можемо, не можу сказати точно, наскільки це реально, тому що якщо є насамперед, дуже важливо, щоб для студента була стипендія, тому що жити в Німеччині дуже дорого, і Мюнхен – це найдорожче місто Німеччини. Безперечно, я б хотіла повернутися в Україну, адже на наших підприємствах, нашим підприємствам також необхідні майбутні фахівці. На черзі вже інший проект, цього разу щодо збереження довкілля Закарпаття. Вже заплановано, що в жовтні буде спільна висадка дерев у лісах Закарпаття, під час якої студенти нашого університету, співробітники нашого університету і співробітники підприємства «Фішер» вийдуть в Карпати і будуть висаджувати молодий ліс. Власне, програма подвійних дипломів у ЖНУ та Фразеніус буде можливою з вересня наступного року. І стосується вона студентів економічного спрямування. Безвізовий режим із ЄС неважливий або маловажливий для понад половини українців. Про це свідчать дані соцопитування. Лише трохи більше 10% респондентів заявили, що безвіз – це велике досягнення країни. 28,5% вважають його загалом важливим. Для 34% українців він зовсім не має значення і ще для майже 24% маловажливий. Натомість від початку запровадження безвізу кордони з країнами ЄС перетнули більше 500 000 громадян України. Під час подорожі понад 100 тисяч з них використовували біометричні паспорти, із яких 21 тисяча наших співвітчизників скористалися саме перевагами безвізового режиму і перетинали кордон, маючи тільки біометричний паспорт. Прямуючи в країни Європи у рамках безвізових подорожей, 32% громадян скористалися авіаційним транспортом. Інші прямували залізницею чи перетинали кордон в автомобільних пунктах пропуску. Медичні працівники обласної інфекційної лікарні відпрацювали алгоритм дій у випадку виникнення надзвичайної ситуації. Провели навчання медикам закладу фахівці Державної служби із надзвичайних ситуацій. За цим спостерігали і наші журналісти, тому усі подробиці – далі. Що робити у випадку виникнення надзвичайної ситуації в лікарні? Про це медпрацівників обласної інфекційної лікарні ознайомили рятувальники. В першу чергу фахівці розповіли, як захиститися від пожежі, а також що робити у разі виявлення підозрілих предметів. Ми розповіли медичним працівникам про небезпеки, які чатують під час виявлення підозрілих або небезпечних вибухонебезпечних предметів, які можна виявити не тільки в лісі, старі вибухонебезпечні предмети часів Другої світової та інших війн, а й про ті, які можна виявити просто так на вулиці. Підозрілі сумки або якісь пакети. Про це все, звісно, треба повідомляти до підрозділу служби порятунку. Актуальними саме для медичних працівників стали поради фахівців групи хімічно-біологічного захисту аварійно-рятувального загону. Вони детально розповіли присутнім, як утилізувати ртуть. Далі медики спробували перевірити отримані знання на практиці. Намагались загасити полум'я вогнегасником. Більшість робила це вперше, однак були й такі, хто знав, як поводитись у такій ситуації. Я дуже задоволена, що дана така можливість. Адреналін є. Ну, це вже як психологічна підготовка. Тобто, я думаю, що коли вже буде така ситуація, я буду підготовлена і буду знати, що я вже це виконувала, і якось буде легше переносити це все. Не в перший раз стикаюся з надзвичайною ситуацією, з чрезвичайниками, тому що пару разів доводилося їм допомагати. У цьому якщо чесно, методи цікаві, корисні, кожна людина має бути з ними
ознайомлена, тому що у різний момент, в різний час може бути якась надзвичайна ситуація, може бути у квартирі, може бути на роботі, треба бути готовим до всього. Як зазначив головний лікар закладу, мета зустрічі з рятувальниками в першу чергу навчити медиків правилам поводження у разі виникнення надзвичайної ситуації. На щастя, в інфекційній лікарні таких випадків не траплялось, однак бути готовими до них повинен кожен. Основна мета цих навчань – навчити, як поводити себе, як повинен поводити себе колектив у різних надзвичайних ситуаціях. Тому що якщо щось трапляється, люди у багатьох випадках тіряються. От, наприклад, ніхто до сьогодні не тримав вогнегасника в руках. Сьогодні практично потримали в руках, хто хотів. І я знаю і впевнений вже, що після цього люди сміло можуть, наші працівники можуть сміло користуватися вогнегасником. Навчання подібного роду саме для медичних працівників краю рятувальники провели вперше. На Закарпатті пройдуть навчання із територіальної оборони краю з 29 червня до 8 липня. Уже сьогодні там активно йде підготовка матеріальної бази для відпрацювання цього заходу. Розташуються резервісти в польовому наметовому таборі. Протягом 10 днів заняття із військово-медичної, інженерної, тактичної підготовки, мінної безпеки та вогневої підготовки із практичними стрільбами. Із ними проведуть офіцери обласного військового комісаріату та військової частини. Згідно із планом, участь у зборах візьме близько 500 закарпатців. Бажання долучитися до навчань виявили уже більше сотні представників органів державної влади та місцевого самоврядування. До слова, учасникам територіального резерву гарантуються грошові виплати за 30 навчальних днів. 21 червня поліцейські організували брифінг. Із журналістами вони говорили на актуальну сьогодні тему – безпека закарпатців у літній період. Під час зустрічі підняли питання, що стосується дотримання правил безпеки під час відпочинку на водоймах, у лісовій місцевості та на дорогах. Особливу увагу на брифінгу приділили безпеці дітей. Більше про це у наступному сюжеті моєї колеги. Довгоочікуваний літній сезон відпусток розпочався. Однак, відпочиваючи біля водойм або в лісі, жителі нерідко забувають про елементарні правила особистої безпеки. Протягом усього літа поліцейські області працюватимуть у посиленому режимі. Було надано відповідне розпорядження всім керівникам, мета якого – забезпечити присутність працівників поліції в місцях масового відпочинку як громадян, так і дітей. Особливо увагу звертаємо на розстановку сили засобів, груп реагування патрульної поліції і максимально наближено їх до місць відпочинку дітей. Сьогодні в краї працює понад 170 оздоровчих закладів, де відпочивають діти. Згідно із розпорядженням, у кожний із них поліцейський забезпечить працівника, який, власне, і відповідатиме за дотримання громадського спокою. Заборонено купатися без дорослих, в першу чергу. Залазити на попереджувальні знаки, буї і інше. Стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього. Пірнати з містків, дамб, причалів, заборонено цього робити. Використовувати для плавання такі небезпечні засоби, як дошки, колоди і інші речі. Поліцейські також розповідають, у літній період зростає і кількість ДТП за участі дітей. Протягом 2016 року на автошляхах Закарпаття сталося 110 аварій, у яких 4 дитини загинуло. Не забувайте контролювати, де перебувають ваші діти. І не забувайте про той факт, що діти віком до 14 років не мають права їздити на велосипеді на проїжджій частині дороги. Поліцейські закликають жителів області подбати про безпеку відпочинку своїх дітей, аби літо залишило в пам'яті тільки приємні спогади. Престижну нагороду отримав український кризовий медіа-центр за вшанування трагедії Бабиного Яру 1941 року на фестивалі «Каннські леви». Проект мав назву «Свідок» і відбувся у рамках концерту у меморіальному парку «Бабин Яр» восени 2016-го. Для перформансу встановлювали справжню інсталяцію з порожнистих труб, через які проходив вітер, який створював специфічні звуки, як уособлення голосів душ жертв Бабиного Яру. Ще одна архітектурна пам'ятка Закарпаття – церква Пресвятої Богородиці. Збудована всередині 18 століття, вона існує і сьогодні. Місцеві жителі розповідають легенди про її створення та те, як вдалося її зберегти. Це традиційно Кирило-Методіївські хрести, вони всі такі, якщо так подивитися на нього. Але якщо звернете увагу, три рамена – символ Кирило-Методія. Але під ним півмісяць, бачите півмісяць? Це знак перемоги християнства над ісламом.
і тому вони так ставили. І то багато в українських церквах є і на Галичині, і в Центральній Україні. Внизу під хрестом є півмісяць. Храм Різдва Пресвятої Богородиці зведений 1740 року, хоча точної дати ніхто не називає. А про його створення ходять легенди. Адже спочатку тут була невелика каплиця, у яку під час грози вдарила блискавка. Дзвін церкви покотився вниз, а на місці, де він зупинився, і побудували храм. Зараз цього дзвону нема, адже тодішня влада його перенесла. Казали, що треба зняти дзвони, тому що дзвони тяжкі і розхитують церкву, і церква завалиться, об'є людей, і опасно. Та у часи комунізму греко-католиків влада переслідувала, а їх церкви знищувала. Ця теж не стала винятком. Щоб уберегти храм від знищення, директор місцевої школи вдався до хитрощів. Бачачи, що храм можуть розібрати, вдався до хитрого такого кроку, і він зробив з храму музей атеїзму. Поряд на лівій стороні річки існує ще один храм, і той використовуваний для богослуження, а цей зберегли як музей атеїзму. І прийшов той час, коли Україна стала незалежною, і цей храм знову отримав нове життя. Церква Пресвятої Богородиці – одна з небагатьох, яка зберегла свій автентичний вигляд. Це при тім, що упродовж десятиліть вона то занепадала, то знову оновлювалася. Вже у 1995 році її повернули греко-католикам і освятили. Після реставрації вірники підтримують її вигляд та доглядають територію довкола храму. Саме таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що ви побачите у часі п'ятниці, дізнаєтеся з анонсу. Децентралізаційний процес, об'єднання громад, 30 років без асфальту, ремонту бути, мистецький табір, обдаровані діти. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що дивитесь. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.